Давно не говорили про воєнний стан. Ні, серйозно вам кажу. Пам'ятаєте, був період, коли досить активно, да? І навіть, я пам'ятаю, були центри, я не про вас зараз, я взагалі кажу, або громадські платформи, які готували навіть таку інфографіку. Да? Чим відрізняється воєнний стан від АТО? Я перепрошую, але я не люблю АТО говорити, ну, бо для мене це війна, чесно кажу. Ну, це страшно. Навіть коли одну людину, один військовий, йде життя, якого вбито, ну, це війна. От коли говорять, коли війна закінчиться, коли ніхто не буде помирати взагалі, це зупиниться. Тоді це не буде війною. І тоді приклади такі наводили. Якщо АТО, якщо воєнний стан. І всі говорили, ай-яй-яй, який краще буде АТО. Да? Ну, так, тому що воєнний стан, там всі розповідали, не буде працювати інтернет. Пам'ятаєте, жахи були. Потім зробили цю інфографіку, ніби народ заспокоївся, якось менше почали говорити. От сьогодні Олександр згадав. Я, Микола, хочу вас... Ми, повертаючись до міністерства, це щойно задали, і задали міністерство у нас ще одне, є Міністерство з питань тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб. Є у нас заступник міністра, це Георгій Тука. Він на одному з своїх інтерв'ю нещодавніх, він сказав, що на мирну деокупацію Донбасу є 5 років, далі тільки військовий шлях. Мирна деокупація Донбасу, от зараз в тих масштабах, які маємо на Сході, вона можлива, мирна деокупація? Ще є шанси, щоб провести мирну деокупацію? І скільки, з вашої точки зору, потрібно для цього часу? Ну, насправді, мирна деокупація в тому форматі, який зараз відбувається, вона неможлива. Доки Україна не відновить свою юрисдикціональність над цими територіями, це, знову ж таки, неможливо. Щодо, в принципі, статусу окремих районів Донецької, Луганської областей, тут теж треба згадати, що в Верховній Раді вже півроку лежить законопроект того ж пана Парубія і соавторів, які з усіх фракцій, де в принципі, ці території, окремі районів Донецької, Луганської областей, вони відносяться до окупованих територій. Відповідно, я не скажу, що це, в принципі, вихід цієї ситуації, яка склалася, але, в принципі, для того, щоб хоча б упорядкувати ті міністерства, відомства та державні агентства, які наразі наплодила наша держава, вона наплодила тільки тому, що немає певного бачення, як виходити з цієї ситуації, окрім слідувати мінським домовленостям, хоча їм слідувати вже неможливо. Ну, можливо, це буде, скажімо так, певне упорядочення цього питання. А в тому форматі, який зараз відбувається, поки Україна відновить свою юрисдикцію над цими територіями, ніякої деокупації бути не може. Ми вже частково говорили, хоч Олександре, всі сьогодні активно досить говорять про введення поліцейської місії ОБСЄ на окуповані території, на Донбас, і що це може стати вирішенням конфлікту. Хоча сьогодні вже Франція заявила, що це навіть не є, скажімо так, остаточне рішення, та й вже і наша українська сторона це підтверджує. Ми надавали інформацію, ми зараз повторимо, будь ласка, що сказала віце-прем'єр-міністр України з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Івана Климпуш-Цинцадзе про введення поліцейської місії ОБСЄ на території Донбасу. Прошу, нагадайте. Поки немає остаточного рішення щодо запровадження поліцейської місії. Це переговорний процес. Україна дуже розраховує на те, що їй вдасться привести міжнародну поліцейську місію під егідою чи ОБСЄ, чи ЄС, чи ООН, яка би змогла забезпечити контроль над російсько-українським кордоном. Зараз дамо змогу нашим експертам, щоб вони прокоментували, наскільки введення поліцейської місії ОБСЄ може змінити ситуацію на Донбасі. Єдине, в нас є додзвонювач, говоріть, будь ласка, ви в прямому ефірі. Доброго вечора, шановні. От я почув, що рано чи пізно війна закінчиться, але, чесно кажучи, я не почув варіантів, чим може закінчитися ця війна. Вся справа в тім, що Путін хоче не просто Донбас чи Крим, він хоче всю Україну. То може ще створити міністерство капітуляції? Тому що наша армія, чесно кажучи, слабка. І немає ні планів, ні командування, нічого немає. Так може міністерство капітуляції? Дякую за відповідь. Ми почули. Прошу, Олександр. Ви знаєте, по-перше, з приводу всієї України. Оцей анклав, який є на сьогодні, ці території Луганської і Донецької областей, Росія збирається використовувати для того, щоб впливати на політику в центрі. Тобто на український політикум. Є відповідні політичні сили. Фактично на Київ, як говорю. Звичайно, так. Правда? Давайте так. І визначати політику. А тут же ж не секрет, що їм потрібно. Не вступ України в НАТО. Зупинення інтеграції з Європейським Союзом.
Вони ж хочуть нейтралітету України. Це одні з найважливіших умов. І оце ця ситуація, яка є на сьогоднішній день в тих районах, їх абсолютно влаштовує. Тому що таким чином вони можуть тиснути. Тиснути не тільки на Україну, а і на західні країни, і на НАТО. Тому, власне кажучи, вони цим і користуються. Щодо української армії. Ну, ви знаєте, я можу сказати, що українська армія не є слабкою. І навіть я не погоджуюсь з тим, коли говорять, що за 2 роки її створили, вона і раніше була. Не було техніки, було менше навчань, але армія, кістяк Збройних сил, він завжди був. І на сьогоднішній день, за час АТО, сформувалось дуже багато офіцерів середньої ланки. Це лейтенанти, старші лейтенанти, до майорів, яких командування забирає потім на навчання в університет оборони Черняховського в Київ, для того, щоб вони далі пішли по кар'єрним сходинкам і займали посади. Це повільний процес, я погоджуюсь, він не робиться ідеально, тому що є дуже багато проблем і є дуже серйозний опір старої школи і старих кадрів, які є. Але разом з тим, навіть те, що такі люди, як полковник Гордійчук, займають посади керівника ліцею Івана Богуна, то це позитивний сигнал. І все-таки позитивні зрушення якраз в Збройних силах, вони є. Тому я думаю, що капітуляції всієї України Росія не дочекається. Це іронія, я так розумію, була, да. І я думаю, що тут... Ми вас почули, дякуємо. Ну, цікаво сформулювали питання. Микола, до вас прошу. Це теж до вас. Я можу тільки погодитись з колегою. Єдине, що маленька ремарка, можливо, все ж таки Путін чи Російська Федерація більше зацікавлені. Так, їх абсолютно влаштовується ситуація, яка зараз є на Донбасі, тому що правильно було сказано, що ОРДЛО це той важіль, на якому можна качати Україну. Але в принципі вони абсолютно відмовилися тим, що все-таки на умовах Мінських домовленостей, на умовах закону України про окремі райони Донецької та Луганської областей, в принципі, всунути в ці території в тіло України. Тому що тоді б це дійсно почався би процес з одного боку. Як вже було сьогодні сказано на саміті G7, якщо б дійсно був зупинений конфлікт, це означає зняття санкцій з Російської Федерації, що наразі їм це дуже необхідно для їх економіки. Це перше. А по-друге, виходячи знову ж таки, що прописано в Мінських домовленостях, тобто це конституційне право врегулювання подальше, воно дійсно може спровокувати Україну. Ну, по-перше, це величезна діра в бюджеті. Ну, по-друге, це може бути початися процес децентралізації тих регіонів, тих еліт, які раніше були лояльні до центру. Олександре, там ще було питання, я до вас хочу його адресувати, у нас кілька хвилин залишається. Глядач говорить, я не почув, як може завершитися ця війна. Ну, які є варіанти, от відверто? Варіант перший – це військове. Так. Вирішення. Варіант другий – це ведення миротворчої місії. І якраз в рамках миротворчої місії формат, коли буде контролюватися кордон, коли буде забезпечуватись контроль за дотриманням миру, тоді можна говорити про так звану, як пан Тука каже, мирну деокупацію, тому що там буде гарантована безпека. Принаймні, досвід врегулювання конфліктів за допомогою миротворчих контингентів, він є. Не ідеальний, були з проблемами, але він є. І тут важливо сказати, що ця розмова про місію ОБСЄ, вибачте, місія ОБСЄ з року свого заснування поліцейських місій не проводила. Ну, спостерігачі ОБСЄ не мають зброї при собі. Така теоретична можливість є, передбачена Стамбульською угодою і так далі. Є можливість, але для цього потрібен консенсус 57 країн-членів. От 57 країн-членів мають погодити цю місію. Мандати її. Далі, фінансування. Це теж важливо. І четверте, що найголовніше, якщо хтось один проти з цих країн, все? Все. Хто буде, власне кажучи, там? Хто буде представників? Тому що якщо туди поїдуть переважно представники з Росії, ну, то ми розуміємо, на користь кого це буде врегулювання. Але от що сказала пані Климпуш-Цинцадзе, оце таке важливо, що миротворча місія. От що важливо, миротворча місія під егідою ООН. Саме вони проводили такі операції. А ОБСЄ можуть приїхати, навчити поліцейські органи на місцях, допомогти з судовою реформою, допомогти з виборами і так далі, з реформою верховенства права. Але вони не будуть стояти на кордоні з автоматами в бронежилетах і стежити, щоб з Росії не проходили війська. От в цьому головне питання. Дякую вам, хоча питань ще більше. Чесно, ну це не до вас взагалі, питань величезна кількість. Ну, хотілося б, щоб
якось була чіткість. Хоча я думаю, коли війна, чіткості не буває, бо це запущений маховик. На жаль, у нас у студії у цій частині був Микола Мальник, політичний експерт, і Олександр Мусієнко, керівник центру військово-правових досліджень. Після 9-ї, будь ласка, ми продовжимо. Ще буде година для спілкування. Дещо можливо додамо тем, тому прошу, не буду зараз наперед забігати. Будьте з нами, не перемикайте. Це вечірній ефір на телеканалі «Київ».